Доброго дня, 13.30. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 26 вересня. В студії ведуча Світлана Поробок. Новий дитячий садок відкрили сьогодні у Хмельницькому мікрорайоні Гречани. Про це повідомила заступниця директора департаменту освіти Хмельницької міської ради Світлана Губай. Ось на цих фото ви можете бачити, як виглядає дитячий дошкільний заклад «Козачок». Він розрахований на 120 дітей, це 6 груп. Будівництво садочка тривало майже 2 роки і коштувало бюджету Хмельницького понад 17 мільйонів гривень. Його створили на базі недобудованого басейну школи номер 20. Дітей у новому дошкільному закладі зможуть приймати з 1 жовтня, повідомив хмельницький міський голова Олександр Семчишин. Які умови там створили для дошкільнят, сьогодні у наступних випусках новин розкаже моя колега Дарина Денисенко. Запобіжний захід обирав сьогодні Хмельницький міськрайонний суд колишньому директору департаменту освіти Хмельницької міської ради Роману Миколаєву. Судове засідання розпочалося сьогодні в 11-й і тривало близько 2 годин, повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Яке рішення ухвалили, розкаже моя колега Ірина Аріон у вечірніх випусках новин. Нагадаю, 13 вересня суд продовжив термін тримання під вартою Роману Миколаєву до 30 вересня. Про це для проведення додаткових слідчих дій просила сторона обвинувачення. Екс-посадовця підозрюють у порушенні правил дорожнього руху, яке спричинило загибель 2 людей. Стаття, за якою йому висунули обвинувачення, передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років. У селі Бутівці Волочиського району руйнується дорога. Місцевий житель Дмитро Сиско каже, її розбиває великогабаритний транспорт, який везе цим селом буряки до Наркевицького цукрового заводу. Мій колега Михайло Жила з'ясував, що це дорога місцевого значення, тож ремонтувати її мають коштом об'єднаної тергромади. Чи збираються це робити і в якому стані дорога зараз, розкажемо в вечірніх випусках новин. У Кам'янці-Подільському відкриють меморіальну дошку Ростиславу Добрушинському. Це наймолодший кам'янчанин, життя якого забрала війна на сході України, повідомив голова місцевого осередку громадської організації «Істина добра» Валерій Шкуренков. Військовий служив у 8-му окремому мотопіхотному батальйоні у складі 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади Збройних сил України. Загинув від кулі снайпера 1 серпня 2017 року у районі Попасної на Луганщині. Меморіальну дошку Ростиславу Добрушинському відкриють 28 вересня в 11-й годині. Вона буде встановлена на фасаді Кам'янець-Подільської загальної освітньої школи номер 15. Цей навчальний заклад боєць закінчив у 2012 році. Сьогодні для старшокласників 10 хмельницьких шкіл влаштують енергетичний квест, повідомляє звідувачка відділу енергоменеджменту Хмельницької міської ради Наталія Плеканець. За її словами, захід влаштують в рамках днів сталої енергії, які від понеділка тривають у Хмельницькому. Квест це теж він відбувається для наших старших класів, це 9-10 класи. Ми в парку організовуємо, беремо 10 команд з різних шкіл і робимо локації в парку імені Чекмана. І вони на ці локації збирають завдання, відповідають на них саме квест на екотематику. І потім визначаємо переможців, нагороджуємо. Ну і це таке, от, щоб для дітям це було в рухливій формі, щоб їм було цікаво, тому що просто провести урок для наших старшокласників їм не є цікаво. Їм треба, щоб це була якась рухлива дія, якась то така запам'ятовуюча. Квест відбуватиметься сьогодні в парку імені Чекмана. Розпочнеться о 14-й годині. Про те, як саме він відбувався, розповімо в вечірніх випусках новин. Наш випуск завершено. Наступний вийде в ефір каналу «Поділля Центр» о 17-й годині. До побачення!